З нагоди професійного свята у Мукачівському прикордонному загоні відбулися урочисті заходи та передача лазни прального комплексу. Сьогоднішня подія, ми відзначаємо День прикордонника. Звичайно, святкування як таких не відбувається, тому що в країні війна. Я вдячний голові Мукачівської районної адміністрації Едгару Токареву за те, що скоординував роботу штабу підприємців місцевих, які нам сьогодні презентували такий банно-пральний комбінат. Відповідно, буде використовуватись він на сході нашої держави, там, де проводяться бойові дії, для покращення побутових умов наших військовослужбовців. Це вже 11-й комплекс для наших захисників, який вдалося передати від Мукачівського району. Проте для охоронців рубежу він став першим. По рахунку із нашого району передаємо 11-й банно-пральний комплекс. В цьому зробили вже, поставили і холодильник, тому що літо йде, щоб холодні були напої. І поставили невеличкий телевізор. Я впевнений, він принесе велику користь нашим військовим, де вони можуть трішки почувствувати себе, повторюся ще раз, як вдома, з позитивними емоціями, в чистому одязі, відпочивши, взяти зброю до рук і захищати наші кордони. Місцеві підприємці виготовили лазню орієнтовно за 3 місяці. Причіп обладнаний пральними машинами, душовою кабіною. Тут вмонтована кухня і, звичайно, лазня. У нас є душва, у нас є лазня, у нас є місце для відпочинку, у нас є навіть туалет, де він потрібен в кожному обіході. По бані у нас то липа, зроблений комплекс на основі рефрижератора, то є утеплений матеріал, але безпосередньо треба було зробити безпечність, безпеку, бо все-таки відкритий вогонь, нагрівач, дрова. Кожна мілич, кожна річ була продумана. Комплекс мобільний, повністю автономний. Тут під'єднані всі необхідні комунікації. Є бойлери з водою, електроживлення та вмонтовані альтернативні джерела. Маємо 3 баки на 3 тонни води, маємо автономне живлення від генераторів, маємо насос і 2 нагрівальні елементи. Один на електриці, другий на дизель-паливі. Так що ми маємо воду, яку бере насос, дає нам або на електрику, або на дизельне паливо, і маємо гарячу воду. Це все автономно. Виготовили комплекс для військовослужбовців, місцеві підприємці. Хочу подякувати тим майстрам, які це робили, цей комплекс, всім небайдужим підприємцям, тому що дуже багато підприємців долучалося. Саме головне, щоб ми розуміли, війна не закінчилася, війна продовжується, і тільки завдяки тому, що ми всі об'єднані, постійно, кожного дня, і ми маємо можливість допомагати нашим військовим. Це нас наближає до швидкої перемоги. Також представники влади нагородили охоронців рубежу відзнаками та вкотре подякували за сумлінну службу та за те, що бережуть територію України на її кордонах.